з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Нікопольщина цієї ночі знову була під ворожим прицілом. Район обстріляли з градів та важкої артилерії. Туди прилетіло понад 30 снарядів. Внаслідок обстрілу постраждали дві громади – Червоногригорівська та Марганецька. Там пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. На щастя, людей не зачепило. Понад 560 заяв прийняли поліцейські від постраждалих мешканців багатоповерхівки на набережні Перемоги 118. Майже 500 повідомлень стосуються пошкодженого майна, інші – потрощених автівок та адмінбудівель, повідомили в обласному управлінні Нацполіції. Окрім того, правоохоронці реєстрували та перевіряли інформацію про зниклих безвісти. Наразі залишається невідомою доля 11 людей. Зараз на місці трагедії працюють 10 слідчо-оперативних груп, які проводять огляд квартир та приймають заяви від власників понівеченого майна. Антимародерні групи поліції тримають під наглядом тимчасово залишені оселі. Слідчі заходи по документуванню наслідків ракетного удару тривають. Продовжують приймати заяви про пошкоджене російською ракетою майно і в Кривому Розі. У військовій адміністрації оформили папери на матеріальну допомогу 84 родини. Триває й надання допомоги людям, чиї будинки постраждали через атаку 14 січня. Спеціальна комісія обстежила 74 приватні будинки та 52 постраждалі квартири. Там, де незначні пошкодження, людям видають будматеріали, зокрема шифер, скло та плівку, аби вберегти будівлі від негод. Щодо фінансової компенсації, її призначатимуть на підставі актів обстеження. Сума залежатиме від завданих збитків у кожному конкретному випадку, зазначили у військовій адміністрації Кривого Рогу. Заряджайте гаджети та тримайте під рукою ліхтарики. На Дніпропетровщині 19 січня діють екстрені відключення світла, про це повідомляють в ДТЕК. Планові графіки не діють, енергетики і екстрені служби роблять все можливе для скорішої стабілізації ситуації. І через екстрені відключення електротранспорт Дніпра курсує за спеціальним графіком. Так, трамваї та тролейбуси зранку ходили з 6 до 10, а ввечері електротранспорт працюватиме з 16 до 21. Викрав у телефонної компанії кабелю на 120 тисяч гривень. Злодія викрили у п'ятихатках. Поліцейські з'ясували, що до крадіжок причетний 46-річний місцевий, який вже мав судимість. Його підозрюють у скоєнні 4 крадіжок. Слідчі встановили, протягом 2022 року зловмисник вночі спускався в комунікаційні люки та вирізав дроти. Загалом фігурант викрав майже 4 тисячі метрів кабелю. Чоловіку повідомили про підозру. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. За крадіжку в умовах воєнного стану передбачене покарання від 5 до 8 років за ґратами. Патрульна поліція затримала у Дніпрі ймовірних грабіжників. Поліцейським повідомили про розбійний напад у середмісті Дніпра на вулиці Старомостовій. Заявник розповів, що до нього підійшли двоє незнайомців і почали спілкуватись. А потім, погрожуючи ножем, забрали телефон та зникли. Екіпаж затримав схожих за прикметами чоловіків на сусідній вулиці. Під час поверхневої перевірки в них знайшли телефон потерпілого. На місце патрульні викликали слідчо-оперативну групу і доправили затриманих до відділку поліції. А на вулиці Туркменській патрульні затримали двох чоловіків, які грабували могили на місцевому цвинтарі. У прес-службі патрульної поліції розповіли, на 102 зателефонував місцевий житель і повідомив, що двоє чоловіків намагаються зламати хрест на одному з поховань. Патрульні, прибувши на місце і оглянувши територію, затримали неподалік двох підозрілих чоловіків – 22 та 43 років. Під час поверхневої перевірки громадян на плічнику та мішку виявили металеві фрагменти з надгробків. Осіб за вказівкою слідчого доставили до відділку поліції, і даними громадянами вже займаються слідчі.
Від пошуку земельних ділянок до розселення працівників. У Дніпрі допомагають релокованим підприємствам. І влада, і самі бізнесмени. Так, місцева швацька фабрика запропонувала колегам з Лисичанська виробничі площі та обладнання безкоштовно. До війни швацьке підприємство з Луганщини відшивало лижні костюми. Та з початку війни перепрофілювалися. Як то кажуть, стали на військові рейки і тепер виготовляють продукцію для захисників. Директор релокованого підприємства каже – вдячний Дніпру та швацькому підприємству за підтримку та гостинність. Дніпро переїхав вже перед Великоднім і тут вже основало своє, ближче до червня, основало своє виробництво, скажімо так, відновили. Познайомилися з центром зайнятості, де шукали працівників. Буквально там за 2-3 дні нам організували зустріч з безробітними, які стоять на обліку. Потім познайомилися з адміністрацією міста і таким чином постійно на зв'язку. Тобто я можу сказати, що які є, якщо є проблеми, воно так постійно можна задавати, всі відкриті, по-перше, да? Можна задавати питання, які є у підприємців. Від початку війни до Дніпра за програмою релокації з прифронтових та тимчасово окупованих територій переїхало 56 підприємств. 14 з них вже працюють. У 2022 році ці виробництва сплатили до бюджету Дніпра щонайменше 4,5 мільйони гривень податків та зборів, зазначають у профільному департаменті Дніпровської міськради. Серед підприємств є й ті, що розробляють, виготовляють та монтують складне гірничо-шахтне обладнання, виготовляють обладнання для хімічної, нафтопереробної та газовидобувної промисловості і металургії. Є й декілька підприємств легкої та харчової промисловості. Допомагаємо таким підприємствам з розміщенням у гуртожитках, у якихось там шелтерах, з тим, щоб умови для життя таких людей були цивілізованими, приємливими для життя та праці. Також міська влада опікується, щоб у підприємців, які перевели свої потужності, були виробничі приміщення, бо це теж дуже складне питання. Цього року у Дніпрі не облаштовували офіційних місць для водохрещенських купань. Через воєнний стан масові заходи забороняються. Тож рятувальники не обстежували місць, де люди могли б занурюватись, а медики не чергують на березі. Але у місті з самого ранку біля водойм збиралися люди, аби пірнути у зимовий Дніпро та відродитися. Пан Василь практикує таке купання з 2007-го. Тоді занурився з інтересу. Після, каже, перестав хворіти. Це й стало для чоловіка стимулом занурюватися кожен рік. Пірнув і сьогодні. Сьогодні взагалі просто ідеально, тобто як весна. Тому що бувають, звісно, жорсткі, коли вдоль берега мочмала йде і льод дуже неудобно окунатися. Було, звісно, мінус 12 пару років тому тут. Так приємно, дивишся, рибаки ловлять, а ти тут раз окунувся. Поэтому год на год не приходится, но в принципе это благодать. Вот Божья благодать – это, наверное, то слово, когда ты выходишь и просто удовольствие шикарное. Никакого холода абсолютно нет. Вода лікує, очищує і зцілює. Так вважає не тільки пан Василь. Ще з часів Київської Русі люди вірили, що саме на водохрещі хворі можуть одужати під час купання, а здорові отримують сили на весь рік. Так, з 19 січня церква вшановує прийняття Ісусом обряду хрещення. У цю дату Ісус хрестився в річці Йордан, а обряд проводив Іоанн Предтеча. Та українці занурюються не тільки з релігійних мотивів, а й для здоров'я. Що суботи, що неділя, а сьогодні обов'язково. Добре, добре, але вітряно дуже. Для здоров'я, щоб бути міцнішою, бадьорішою. Допомагає? Дуже, да, допомагає. Здоров'я набагато стало краще. Ви не одні, ми захоплюємося вашою сміливістю. Такі слова підтримки українцям записав у відеозверненні всесвітньо відомий кінорежисер, оскароносний Мартін Скорсезе, відомий за фільмами «Острів проклятих» та «Вовк з Уолл-стріт». Відеопідтримку опублікували на платформі United24. Скорсезе у своєму зверненні порівняв силу духу українського народу зі світлом, яке має провести наскрізь пітьму та злочини держави-агресорки. Він підкреслив, що наша стійкість – це світло всього світу.
Мої дорогі українці, співгромадяни світу, мене звати Мартін Скорсезе. І я надсилаю це повідомлення, щоб просто сказати, що ви не самотні. Ми захоплюємося вашою мужністю, наполегливістю, стійкістю та надзвичайною дивовижною рішучістю перед обличчям цього варварства, цього невимовного варварства. У цей момент ваш дух, сила вашого духу, наше світло. Це світло всього світу. І я молюся, щоб воно було досить яскравим, аби провести вас крізь цю темряву. На цьому я з вами прощаюся. Далі прогноз погоди, більше новин на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Тримаємося разом. Ми – мужня країна, Україна.